Надихнути на перемоги колишня третя ракетка світу Еліна Світоліна вперше від початку повномасштабної війни приїхала в Україну і провела майстер-клас для юних тенісистів на Київщині. Зіграти зі спортсменкою прийшли майже 300 дітей з різних міст. Світоліна говорить, що треба підтримати маленьких спортсменів, аби потім український прапор якнайчастіше піднімався на світових змаганнях. У цьому Світоліну підтримав і тенісіст Сергій Стаховський, який змінив ракетку на зброю і нині боронить Україну. Місія цього заходу, щоб дати позитивний толчок всім тенісістам, всім спортсменам. Це дуже важливо для кожного спортсмена, щоб була мотивація, щоб були цілі. Головний меседж – це додати дітям якоїсь певності собі в майбутньому і безпосередньо підтримати фонд, який займається безпосередньою підтримкою дітей. Добиватися результатів треба через працю і добиватись їх теж, в принципі, нормально. Це реальна історія в будь-яких умовах, навіть під час війни.